Я сейчас хочу торжественно открыть выставку и пригласить вас ознакомиться с этой новой панелью. Я немного про нее расскажу, и дальше мы пройдем на шестом. Есть такой в Одесской области Новосадский психоневрологический интернат, в котором был убит Юрий Бочин. Смерть его была доказана, и приговор был вынесен. Благодаря этой смерти, как бы вот это ни звучало странно, было обнаружено огромное количество злоупотреблений в этом интернате с помощью психиатрии, когда людей закалывали препараты, когда к ним применяли физическую силу, когда их заставляли работать на полях там, огромное количество часов без их воли на то. И в этом интернате сами воспитанники интерната свидетельствовали о том, что большое количество ребят умирало. Когда подняли материалы, подвели статистику, 134 человека умерло в возрасте от 18 до 45 лет, при том, что эти, получается, что каждый, эти люди умирали каждый месяц. В свидетельстве о смерти, да, стояла всегда сердечная недостаточность. То есть никогда это не был психиатрический диагноз, когда люди находились в психиатрическом интернате. По свидетельствам подопечных этого интерната, этих людей нередко убивали. Эти материалы есть в интернете, если кому-то интересно больше об этом узнать, он может предоставить больше данных. Также вам при регистрации выдали такую вот брошюру, которую мы специально выпустили под этот стенд. Здесь дублируется информация, но немного более расширена, для того, чтобы вы еще внимательно дома могли с ней знакомиться. Также здесь представлены разрушенные жизни. Тема сегодняшней пресс-конференции одноименная с панелью «Психиатрия и индустрия смерти в Украине». Мы будем говорить о том, есть ли смерти в результате психиатрической деятельности в Украине, какие есть у нас истории, связанные со смертями в психиатрических учреждениях. А также у нас в гостях сегодня присутствует на пресс-конференции свидетель, да, всех ужасов психиатрического издевательства над людьми. Это Анатолий Руденко, человек, который выиграл Европейский суд по правам человека против Украины, связанный с, непосредственно с психиатрией. И он поделится теми, скажем так, тем свидетелем, чего он был. Еще раз представлюсь, меня зовут Велинская Анастасия, я президент общественной организации «Гражданская комиссия по правам человека». Мы в Украине уже существуем 5 лет. И на момент, когда вот только-только мы начали нашу деятельность, это слегка отличалось от, скажем так, украинская психиатрия, это немного иной формат деятельности, нежели во всем мире. Если взять, например, американскую психиатрию, у них все основано на страховании. То есть есть страховка, которая покрывает расходы на рецепт. И в Америке у них, если человек, допустим, заболел каким-то медицинским заболеванием, чтобы страховая компания покрыла расходы по рецепту, необходимо предоставить медицинские анализы, да, то есть какие-либо доказательства того, что он действительно болен. Это единственным исключением является психиатрия. Для того, чтобы был покрыт рецепт на психотропные препараты, либо антидепрессанты, либо любые, скажем так, препараты психиатрического направления, достаточно всего лишь заключения врача-психиатра, и все, больше ничего. Поэтому у них огромный такой пласт для злоупотреблений, потому что на сегодня у них это проблема, не больше 30% населения сидит на том либо ином психотропном препарате.
У нас в Украине, когда мы начали заниматься этой деятельностью, мы обнаружили несколько иную проблему, а именно, я назову это термином «карательная психиатрия». Психиатры утверждают, что карательной психиатрии в Украине нет. Но мы столкнулись как раз таки с тем, что люди попадали в систему психиатрии именно путем, когда они были либо неугодны родственникам, либо они имели какую-то недвижимость дорогостоящую, либо они были, скажем так, мешающим бизнес-партнерам, либо они перешли дорогу, скажем так, каким-то чиновникам, властям и тому подобное. И именно таким образом в наибольшей степени у нас используется психиатрия. Ежедневно в Гражданскую комиссию по правам человека обращаются люди, сообщая о злоупотреблениях в отношении них в области психиатрии. Сейчас мы получаем в неделю более 100 звонков на нашу горячую линию. Случаи обращения абсолютно разные. Иногда людям просто даже нужна консультация. Но как бы в целом это где-то от 10 до 20 случаев задокументированных, когда к нам люди пишут заявление о том, что в отношении них были нарушены права в области психиатрии. Сегодняшняя тема, все же, вот я перейду как бы к теме смерти в психиатрических учреждениях. И мы сегодня больше хотим внимания уделить тому кейсу, о котором я уже упомянула при открытии. Это женщина 38 лет по имени Мария Довкая, которая вот в докладе, который мы вам презентовали, есть фотография этого человека. Она так выглядела, у нас очень много фотографий, потому что мы защищали ее права, и она присылала, ну, как бы, скажем так, в материалах дела, присылала нам свои фото, и вот остались они. Это такая достаточно цветущая, красивая женщина, которая работала, она себя обеспечивала, она обеспечивала свою дочь. У нее дочь училась в хорошей гимназии, она прекрасно рисовала, она присылала нам фотографии картин своей дочери. То есть она достаточно хорошо о ней заботилась. И скажем так, мы помогали ей защищать права, потому что она была незаконно госпитализирована в психиатрическую больницу в 2016 году с огромным количеством нарушений закона. И именно таким образом как бы началось наше сотрудничество. Об этом больше расскажет вам Владимир Алексеевич, юрист. Он здесь как бы, ну, именно для этого он принес документы, для того, чтобы показать вам факты и подтверждение моих слов. Вот. Но самым болезненным для нас моментом оказалось то, что 6 августа 2018 года наши сотрудники, когда они неделю не могли связаться с Марией, заподозрили неладное. Они в 15:00 отправляются в психиатрическую больницу номер 1 города Киева, в Павловскую психиатрическую больницу, и добиваются того, чтобы им сообщили, где, в каком отделении находится Марина. Им не отрицали, что она находится в психиатрической больнице, но заместитель главного врача утверждал, что Марина здесь находится по собственному согласию, что она сама захотела сюда прийти и быть госпитализированной, и что видеть никого она не хочет. Это было в 15:00. Были составлены ряд заявлений, мы отправились в отделение полиции, точнее сначала полиция была вызвана, они ничего не смогли с этим также сделать, им сказали, все законно. Мы отправились, написали заявление на то, чтобы нам обеспечили доступ до этого человека, что он, возможно, находится в опасной ситуации, и как бы ждали, скажем так, реакции на эти заявления. Это было 6 числа в 15:00. 7 августа самого утра позвонили Владимиру Алексеевичу из Подольского суда и сообщили, что в 15:50 6 августа поступило от ТМО «Психиатрия» заявление о принудительной госпитализации Довгой Марины, что уже является подтверждением обмана, который мы услышали в психиатрическом учреждении, о том, что Марина там находится добровольно. То есть поступило заявление в 15:50. И далее начался наш непростой путь, когда мы пытались добиться даты заседания, когда же все-таки состоится заседание суда по поводу вот ее принудительной госпитализации. И здесь прямо мы столкнулись сначала, нам там просто не отвечали, сказали в 5-денный термин вам там отпишем и тому подобное. Мы не могли понять, что же происходит. И только через неделю мы узнали, что вот 6 числа, когда наши сотрудники пришли для того, чтобы помочь тому человеку в психиатрическое заведение, вечером она умерла.
Конечно, это не такой некий, некая такая боль наша, мы действительно, ну, все очень переживали, и сейчас продолжаем, скажем так, настаивать на том, что это дело нужно расследовать, что это криминально, это убийство, что человек находился там на незаконных основаниях, и как бы мы хотим справедливости добиться в отношении этой смерти. Люди, которые участвовали в этом, они должны быть наказаны. Также, то есть вот немало, скажем так, когда человек умер, да, это вот явно, это уже вот есть труп, да, но огромное количество обращений и огромное количество жизней сломлены в результате деятельности психиатрии. Здесь представлены такие истории, да, душещипательные, когда женщина, там, она, у нее была прекрасная перспектива в будущем, отец помогал ей, она была актрисой. То есть ее ждало, скажем так, светло, да, строить семью и жить. И по, скажем так, сфабрикованному абсолютно диагнозу, по, скажем, когда в это вмешалась аферист, человек оказался в психоневрологическом интернате, закованным на 20 лет, она жила в стенах этого интерната, она не могла никуда обратиться, она не могла обратиться в суд, потому что она лишена дееспособности. Она не могла отстоять свои права. Впервые, когда к ней пришли правозащитники, журналисты и начали расспрашивать о ее истории, это казалось бредом сумасшедшего, потому что, ну вот, не выглядело это, вы знаете, как правда, да, когда женщина абсолютно вот, ну, с виду уж такая вся изнеможденная, рассказывает о том, что она была, что отец все хорошо обеспечивал, что у нее была квартира в Одессе, что отец сейчас в Америке, о том, что ее аферистка выгнала. Это все звучало, ну так, не совсем правдоподобно, из уст уничтоженной психиатрии женщины. Но когда начали проверять документы, оказалось, что все, что она говорит, является правдой. Ныне это вот Лоскутова, ее разыскали, сейчас в отношении нее открыт ряд уголовных дел, потому что это оказался не единственный эпизод, она так поступила не только вот с Хромовой Александрой, а еще с определенным количеством людей. Вот. И эти жизни, они, конечно, вот вы знаете, вы смотришь, понимаешь, что человек просто вот как выброшен за борт. Но все же, здесь вы также можете ознакомиться с интересными историями ребят, которым удалось с помощью правозащитников выбраться из этих психоневрологических учреждений, и сейчас многие из них живут нормальной, полноценной жизнью. Да, возможно, они не кандидаты там, грубо говоря, они не ученые, у них нет докторских степеней и тому подобное, но в то же время они могут себя обеспечить, они выполняют физическую какую-то работу, зарабатывают деньги, они за собой ухаживают. Они... Есть, например, такой парень, его зовут Борис Шлемский, он также жил в психоневрологическом интернате более 10 лет, его судьба была умереть в этом интернате. После того, как помогли правозащитники ему оттуда выбраться, ему вернули дееспособность, он ныне живет в селе под Одессой, у него есть дом, у него такое хозяйство, что когда туда приехали журналисты, они сказали, что вот мы можем все вымереть, да, а этот человек выживет, потому что у него коровы, свиньи, у него полный погреб закруток. То есть оказалось, это просто очень трудолюбивый человек, и он может жить, он не недееспособный, ему не нужна сторонняя помощь, он выживает замечательно, он говорит, я еще вас буду кормить, вот. Поэтому вот такие истории, огромное количество, мы хотим с вами поделиться этими историями, чтобы вы могли осветить и показать вот эту психиатрическую правду Украины, да, что же на самом деле там происходит. В конце я немножечко подытожу то, что, на мой взгляд, и вот по мнению Гражданской комиссии по правам человека, являлось бы решением, да, для украинской психиатрии сегодня. Ну, а сейчас давайте перейдем к нашим следующим спикерам. Я сейчас хочу дать слово Виннику Владимиру Алексеевичу. Это, он юрист, этот человек как раз-таки помогает защищать права тем людям, которые пострадали от неправомерных действий в отношении них в психиатрии. Владимир Алексеевич. Ну, я на українській мові буду пояснювати. Анастасія вже частково повідомила про те, що дійсно каральна психіатрія, вона нікуди не зникла. Вона насправді трансформувалася, на мою думку, в не менше небезпечнішу форму, ніж вона існувала в Радянському Союзі. Але тепер, як раніше, в Радянському Союзі було це цькування дисидентів, там, які не згодні були з владою, тоталітарним режимом, таке інше. Тепер психіатрія працює для того, щоб забирати майно у людей,
щоб забирати бізнес або просто людину покарати за замовленням людей, які зацікавлені в цьому. Я повністю підтверджую те, що дійсно ця психіатрія, яка зараз існує, вона складає дуже велику небезпеку. Оскільки на теперішній час, за моїм власним досвідом, досвідом моїх колег, психіатри не просто вони поодиноко буває незаконно затримують, примушують приймати психотропні препарати або примусово навіть застосуванням сили їх вводять людям. Але вони знаходяться в злочинному зговорі з правоохоронними органами, а також контролюючими органами, які за ними повинні вести належний контроль. А саме, наприклад, що стосується міста Києва, це департамент охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації на чолі з директором Гінфором, раніше Решковичем. Значить, що я хочу повідомити більш конкретно з цього приводу? Що стосується Марини Довгої, то це стало таким, з одного боку, несподіваним випадком, що вона так несподівано загинула на території ТМО психіатрії. Але насправді до цього все йшло, оскільки з січня місяця, я працюю з січня 2018 року, я звернувся до правоохоронних органів з величезною кількістю заяв з повідомленням про кримінальні правопорушення. З першого, з самого початку, коли я прийшов працювати, я побачив, що насправді працює злочинна організація, яка об'єднана єдиним злочинним умислом, отримання неправомірної вигоди, разом з психіатрами займається такими злочинними діями. Насправді, я хочу звернути увагу, що незважаючи на те, що це є фактом, і всі мають можливість спостерігати за цим, що санітари психіатричних закладів, медичні сестри, там, лікарі-психіатри не є суб'єктами владних повноважень. Вони не наділені законом владними повноваженнями. Тобто вони не мають права проти волі людини здійснювати будь-які дії до цієї людини. У нас владними повноваженнями за законом наділені працівники правоохоронних органів, тобто Національної поліції, прокуратури, СБУ, там судові органи, Національної гвардії і таке інше. Ці люди наділені повноваженнями в межах, передбачених законом. До цих органів приймаються люди, які відбираються за морально-етичними якостями, а також вони приймають присягу, вони керуються певними законами. Як ми знаємо, в звичайній медицині чим у нас займаються санітари? Санітари займаються тим, що миють підлогу, там, надають їжу, прибирають, надають ліки і таке інше. Але в психіатрії ми бачимо кремезних чоловіків, таких же жінок, які умисно приймаються на роботу для того, щоб чинити насильницькі дії. Тобто, щоб в них була фізична сила, щоб вони могли її застосовувати. Але вони не мають по закону цього робити. Це мають робити лише правоохоронні органи. Але це систематично проводиться. Починаючи з швидкої допомоги психіатричної, де затримують людей без закону, без рішення суду, примусово їх поміщають до спочатку до автомобіля, надалі психіатричний заклад. В психіатричному закладі їх, якщо вони, а люди, які дуже часто бувають психічно здорові, які не згодні з таким насиллям, і будь-яка людина може бути обурена такою поведінкою, коли її ні з того, ні з цього забирають примусово в автомобіль, привозять в психіатричний заклад і починають до них застосовувати насильницькі дії. Тоді вони їх прив'язують до ліжка, починають примусово вводити психотропні препарати, які насправді не мають права робити без згоди людини, без в законі України про психіатричну допомогу, дуже чітко сказано, без усвідомленої добровільної згоди. Тобто, якщо людина психічно здорова, в даному випадку вона повинна надати добровільну усвідомлену згоду. Інакше, якщо вона не згодна, а психіатри вважають за необхідне
їй вводити психіатричні препарати, вони зобов'язані протягом 24 годин звернутися до суду. А суд повинен разом з присяжними всебічно, об'єктивно розглянути справу і вирішити, чи є підстави для примусової госпіталізації. В даному випадку це не робиться, а робиться практично так. Коли людину примусово привезли до психіатричного закладу, незаконно затримавши її всупереч вимог статей Конституції, 28-29 статті Конституції, а буває часто і проникають до житла в порушення статті 30 Конституції України, коли ніхто не має права без згоди людини, без рішення суду проникати на правоохоронні органи. Людину, поміщаючи в психіатричний заклад, починають примусово вводити психотропні препарати, які змінюють свідомість людини. Надалі вони під впливом цих препаратів примушують людину шляхом залякування, шантажу підписувати нібито добровільну згоду на психіатричне лікування, так зване, в лапках. Це не є лікуванням насправді. І якщо людина не зламується після цього, вони звертаються до суду. В даному випадку психіатричний заклад ТМО «Психіатрія» Павлівка в народі так називається, знаходиться на території Подільського району міста Києва. Вони звертаються до Подільського районного суду, який повинен розглядати ці справи. В цьому суді, я вже знаю точно, є як мінімум декілька корумпованих суддів, які приймають рішення фактично 100% за заявами психіатрів. Незалежно, в якому стані людина, що людина каже, таке інше, вони позбавляють права на юридичний захист, не дають можливості отримати допомогу адвоката. Якщо це часто буває за замовленням родичів, які зацікавлені в тому, щоб людину помістили в цей психіатричний заклад, вони вважають цього достатньо, що родичі є. А родичі самі насправді злочинці, які з метою заволодіти майном цієї особи або покарати її, звертаються до психіатрів, і психіатри в зговорі з ними це роблять. Це сталося з Мариною Довгою. Підставою для поміщення первісного поміщення її до психіатричного закладу в 2015 році було те, що брат та мати, маючи за мету заволодіти квартирою, яку володіла Марина на той момент, вона, я звертаю увагу, виплатила іпотеку, за 5 років виплатила 78 квадратних метрів двокомнатну квартиру нову в Києві. Вона виплатила за 5 років, отримуючи більше ніж $1000 зарплати. Окрім цього, у неї є дача, гараж і автомобіль. Окрім цього, брат її вкрав у неї $14 000, які вона накопила для того, щоб навчати дитину. Після смерті її чоловіка в 2012 році вона отримувала за втратою годувальника і сама збирала гроші для своєї дитини, яка дуже добре малює, як сказала Анастасія, і мріє стати веб-дизайнером. Брат її, вкравши ці гроші, коли Марина почала вимагати повернути їх, викликала поліцію, він їх повернув в присутності поліції, в нього зробили відбитки пальців, відкрили кримінальне провадження. І після цього Марину зразу ж, у 2016 році, помістили в психіатричну лікарню повторно. Значить, коли вона прийшла додому і хотіла там навести лад у себе в ванні, вони спровокували конфлікт знову, і її забрали в психіатричну лікарню, і вже тоді за рішенням суду, сьогодні якраз така дата, рівно 2 роки тому, 5 вересня 2016 року, Подільським районним судом, з грубим порушенням її прав на судовий захист, з грубим порушенням її прав як людини, було прийнято рішення про примусову госпіталізацію. Незважаючи на те, що вона була незаконно поміщена до психіатричного закладу без рішення суду ще в липні місяці. Її вводили психотропні препарати, перед цим її травили, підсипали до їжі,
ще до того, як вона потрапила до психіатричного закладу, доїжджі психотропні та наркотичні речовини. Вона все це казала в суді, є запис суду, що її травили. Але суд не звертав увагу, вони вважали її божевільною і не прислухали до цього. Але я хочу звернути увагу, відповідно до закону, відповідно до присяги, яку приймають клятву Гіппократа, приймають лікарі. Ну, насправді, в мене язик не поворачується називати психіатрів лікарями. Це не лікарі. Лікарі призвані лікувати людину, і вони їх лікують. Але психіатри за всю історію психіатрії не вилікували жодної людини, а зруйнували мільйони людей. І насправді ті засоби, які вони застосовують, не можуть бути лікувальними, оскільки вони по природі своїй є руйнівними, деструктивними. Тому вони не можуть лікувати людину. Вони просто руйнують нервову систему людини, перетворюючи її в овоч або рослину квітучої людини. І це можна побачити на прикладі, на прикладах світової статистики. В даному випадку, перед тим, як ввести людину до суду, це така практика психіатрів, вони вводять велику дозу галоперідолу або аміназину, такі психотропні препарати, які змінюють свідомість. І людина, яка навіть є психічно здоровою, вона може поводити себе неадекватно. Ми знаємо, що людина, яка випила навіть спиртні напої, поводить себе неадекватно. Але коли трезвіє, вона нормальна людина. Але в даному випадку мова йдеться про сильнодіючі нейролептики, це психотропні препарати, що змінюють свідомість. І коли вводяться вже людині такі препарати, вже неможливо встановити, чи це божевільна людина, чи вона є психічно здорова. І дуже часто судді, навіть якщо вони є не корумпованими, вони просто обманутими є. Їх обманюють про те, що людина є хворою. Насправді, у психіатрії зовсім відсутня будь-яка доказова діагностика психічних захворювань. Вони суто суб'єктивно ставлять діагноз. Тобто зібралися один або комісія так звана трьох психіатрів, і вони вирішують, що людина психічно здорова. Відкрили такий довідник, у них є ДСМ, який є там перелік психічних хвороб, які здебільшого є вигаданими, і ставлять діагноз з цього приводу. Звичайно, лікарі у нас як роблять? Роблять діагнози, там, ультразвукове дослідження, рентген, таке інше, все. І тоді ставлять діагноз. Психіатрів немає доказової діагностики. Більш того, якщо б навіть вони і намагалися робити це по закону, вони повинні були. Якщо людина потрапляє до психіатричного закладу, потрібно прислухатися, що вона каже. Якщо вона каже, що її травили, немає ніяких перешкод для того, щоб робити аналізи і перевірити наявність отруйних речовин в її організмі. І це викликає, буває, дійсно неадекватну поведінку. Але цього умисно не робиться. Ні, друга мета, інша мета. Тобто знищувати людей. В даному випадку, що стосується Марини Довгої, я зараз конкретно зупинюсь на цьому випадку. Як я вже сказав, причиною її поміщення, останнього поміщення до психіатричного закладу, нам тепер достеменно дуже добре відомо. Після того, як ми оскаржили в апеляційному порядку рішення Подільського районного суду від 5 вересня 2016 року, це було 5 червня 2018 року, апеляційний суд міста Києва зовсім безпідставно відмовив нам в задоволенні цієї апеляційної скарги, яка є обґрунтована повністю, оскільки суд першої інстанції з найгрубішим порушенням норм Конституції, міжнародних договорів, прийняв таке рішення про примусову госпіталізацію, позбавивши її права на юридичний захист, що є безумовною підставою для скасування такого рішення. Але апеляційний суд підтримав суд першої інстанції з тим, щоб не відшкодовувати тоді завдану шкоду за незаконну госпіталізацію. Нам було скаржено це до Верховного суду України з і рішення Подільського районного суду і постанову апеляційного суду міста Києва. І Верховний суд України, от є, я отримав з Верховного суду України, це касаційний суд, відкрив касаційне оскарження, касаційне провадження за нашою касаційною скаргою, тобто моєю і Довгою Мариною Васильовною.
Я є уповноважений представник. У мене є довіреність нотаріального засвідчення, яка надає мені право від її імені представляти інтереси в усіх державних і державних установах, всіх судових установах України, підписувати будь-які документи, отримувати будь-які документи, знайомитися, в тому числі у психіатричному закладі. І коли було отримано мною з Верховного суду цей документ, тут вказано, що до 13 серпня 2018 року запропоновано іншим сторонам, а саме територіальне медичне об'єднання психіатрії міста Київ, Сітницькому Максиму Васильовичу, це брат Марини Васильовни, і Сітницькій Вікторії Іванівні надати відзив на цю касаційну скаргу. Була відправлена касаційна скарга. Я підкреслю, це судом було прийнято рішення таке 16 липня, а Марина потрапила до психіатричного закладу, ми точно дати не знаємо, але це, напевно, наприкінці липня, можливо, в самому початку серпня, нам достеменно це невідомо. І це було першою підставою для того, щоб перешкодити Марині приймати участь в судовому процесі в Верховному суді України. От я показую цей документ, який прийнятий от ухвала касаційного суду, Верховного суду України. І ще одна причина, яка стала підставою для її поміщення до психіатричного закладу, це відкриття двох кримінальних проваджень Дарницьким управлінням поліції. От документи, які підтверджують те, що 2.08 Марину начальник слідчого відділу Департаменту управління поліції Головного управління національної поліції міста Києва, полковник поліції П'ятниківський, викликає на допит, я підтримую потерпілою. Це два кримінальні провадження, які відкриті Дарницьким управлінням національної поліції за ухвалами слідчих суддів Шевченківського районного суду і Дарницького районного суду міста Києва, де проводиться досудове розслідування. Щоб перешкодити розкриттю цих злочинів, а злочини стосуються і психіатрів, і викрадання грошей у Марини 14 тисяч доларів, з метою перешкодити, очевидно, було мотивом для поміщення її до психіатричного закладу. Коли Марина перестала виходити на зв'язок зі мною та Миколою Вуковінським, з якими вона спілкувалася регулярно за своєю ініціативою, вона весь час консультувалася в нас, що їй робити, як їй краще поводити себе, щоб не потрапити знову в неприємності. І от вона приблизно раз в три дні, а буває частіше, телефонувала і мені, і Миколі Вуковінському. Але вона раптом перестала виходити на зв'язок, і ми дуже занепокоїлися. Ми після цього спочатку не зверталися, намагалися телефонувати їй, а вона то не відповідала, то телефон відбивався. І ми тоді звернулися 6 серпня, приблизно може, о 14-й годині. Звернулися до Подільського районного суду, я звернувся з письмовою заявою, з вимогами надати мені відомості про наявність рішення про примусову госпіталізацію Марини Довгої до психіатричного закладу. Ну, ми не знали тоді, що вона знаходиться там чи ні, ми просто вирішили перевірити це. Я надав свої повноваження, тобто довіреність, всі документи. В Подільському районному суді перевірили і сказали, що окрім рішення від 5 вересня 2016 року немає ніяких рішень стосовно Довгої Марини Васильівни і немає заяви з психіатричного закладу. Я попросив, якщо буде якась інформація з цього приводу або заява, мене повідомити негайно. Ми здали в канцелярію цей документ і після цього негайно поїхали до ТМО психіатрії. Вже заздалегідь складена мною заява з вимогами, щоб нам надали можливість поспілкуватися з Мариною Васильовною.
Ця заява, яка була складена мною на фірменному бланку нашої організації, з посиланням на статтю 30 Закону України про психіатричну допомогу, яка надає нам право здійснювати громадський контроль за дотриманням законності під час надання психіатричної допомоги. В цій заяві, яка була від імені мого та другого повноважного представника організації Луковицького Миколи Івановича, ми просили надати можливість поспілкуватися з Мариною Васильівною, додали до цього, до цієї заяви, додали копію посадової інструкції, яка засвідчена печаткою організації, яка надає право і повноваження, яка затверджена загальними зборами громадської організації щодо повноважень моїх в межах статутних завдань та повноважень. Окрім цього, ми додали копію довіреності і представили свої посвідчення представників громадської організації. Все це ми здали через канцелярію територіального медичного об'єднання «Психіатрія» і намагалися поспілкуватися з головним лікарем Мішиєвим В'ячеславом Даниловичем. Але, як виявилося, він знаходиться в відпустці і виконував його обов'язки Ігнатов. Ми звернулися до Ігнатова Михайла Юрійовича, повідомили про все це, надали всі повноваження, документи, сказали, що ми здали через канцелярію документи і просимо негайно надати можливість поспілкуватися з Довгою Мариною Васильовною. Ігнатов на це, не заперечуючи, що Довга знаходиться дійсно в ТМО психіатрії, він сказав, що вона знаходиться добровільно, лікується у нас, і вона не бажає з вами спілкуватися. Я йому надав до огляду оригінал довіреності і сказав, що мені надані повноваження отримувати будь-які документи, знайомитися з будь-якими документами, підписувати від її імені будь-які документи і звертатися до усіх державних і недержавних установ. На що він сказав, що він нас не допустить і, не посилаючись на жодну норму права, відмовився нас допускати. Просто каже, я вас не допущу. Ми були вимушені викликати наряд поліції, приїхала поліція, але і поліцію він не допустив, сказав, це є лікарська таємниця. От так він сказав. Значить, в своїх поясненнях він знову ж у поліції він надав пояснення, не послався на жодну норму закону, а сказав, що вона добровільно в нас лікується, вона себе нормально почуває і все таке інше. Нас він не допустить до неї. Значить, ми в той же сразу, в той день написали заяву з повідомленням про кримінальне правопорушення, передали працівникам поліції, вони пообіцяли надати це до Подільського управління національної поліції. Після того, 7 числа, мені зателефонували з Подільського районного суду приблизно о 10 годині про те, що до Подільського районного суду 15 годині 55 хвилин 6 серпня надійшла заява з ТМО «Психіатрія» про примусову госпіталізацію Довгої Марини Васильовни. І провадження розподілено це до судді Подільського суду Ларіонової Наталії Миколаївни. Я після цього негайно склав заяву на ім'я судді Ларіонової, додавши всі ці документи, саму заяву, всі повноваження. І звернувся до неї усно додатково, додав до матеріалів, звернувся усно і попросив, щоб мені дали можливість ознайомитися з матеріалами провадження і повідомили про дату розгляду справи по примусовій госпіталізації. На що мені було відмовлено? Сказали, що матеріали ще не надійшли з суду, там дві території Подільського суду, а канцелярія одна. І де Ларіонова знаходиться, там немає канцелярії. Я пішов ту на територію канцелярію і попросив надіслати негайні документи. Вони сказали, що Ларіонова їх вже отримала. Але знову ж, коли я повернувся, мені не надали можливість ознайомитися і не надали можливість знати, коли буде розгляд справи.
Сказали, що на другий день мені скажуть, 8-го. 8-го я знову прийшов, знову мені нічого не сказали. Я заявив клопотання на ім'я Ларіонові з вимогами забезпечити безпеку Довгої Марини Васильівни. Просив негайно дати можливість мені з нею поспілкуватися, таке інше. Це все є, воно надано, ці документи, через канцелярію з відвідкою суду. 9-го я знову звернувся до Ларіонової. І мені знову помічник і суддя Ларіонова категорично відмовилися повідомляти про дату розгляду справи і надавати матеріали. Не повідомляючи причину, нічого не говорячи, сказали, що ми протягом 5 днів надамо вам відповідь. І от відповідь я отримав, датовану 13.08.2018 року, а отримав я, це була відправлена тільки 13 числа, отримав я значно пізніше. І в ній кажеться, що Ларіонова про те, що Довга Марина Васильівна померла 6 серпня 2018 року, що в мене повноваження закінчилися, і тому вона не надає можливості ознайомитися з матеріалами. Я прошу звернути увагу, що з моменту смерті, минуло на той момент, як вона відправляла вже, вже минуло тиждень, 7 днів, як вона відправила. І це було вже очевидно, що умисно приховується вбивство. Для цього, щоб знищити тіло, щоб не можна було зробити експертизи, не можна було провести певні дослідження, щоб доказати, що це є вбивство. І це було на рівні судді. Значить, мною було негайно. Окрім цього, я був вимушений 9-го виїхати за межі України, я знаходився, і мені в телефонному режимі повідомили про те, що Довга Марина Васильівна померла 6.08. І я по телефону консультував, як потрібно звернутися, як Анастасія сказала, вони 14-го звернулися до Подільського управління поліції, до Київської місцевої прокуратури номер 7. Відомості до єдиного реєстру не були внесені. Я коли повернувся 16 серпня, звернувся до 9 правоохоронних органів. До Подільського управління поліції, Київської місцевої прокуратури, прокуратури міста Києва, Генеральної прокуратури, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Головного слідчого управління Служби безпеки України, Головного управління Національної поліції, до управління Національної поліції України, до Національного антикорупційного бюро. Всього я звернувся з заявами, 31 заява з повідомленням про вчинення злочинів, вчинених проти Марини Довгої по вбивству, по прихованню злочинів, по зловживанню службовими особами поліції, прокуратури, суддів. Жоден із органів не вніс відомості до єдиного реєстру, не розпочав досудове розслідування. Після цього я оскаржив до 4 судів міста Києва. 73 скарги було заявлено до Печерського районного суду. На теперішній час 0, не розглянута не одна. До Подільського районного суду 32 скарги, не одна не розглянута. До Солом'янського районного суду 15 скарг, не одна не розглянута. І 45 до Шевченківського районного суду, який розглянув вже 23 скарги. І всі повністю задовольнив мої скарги. Зобов'язав Головне слідче управління Служби безпеки України та Головне управління Національної поліції внести відомості до єдиного реєстру, розпочати досудове розслідування, надати відомості, витяги з єдиного реєстру за моїми заявами. Ці усі ухвали слідчих суддів передані на виконання. Жодна з ухвал не виконана. На теперішній час я хочу звернути увагу на те, що в таких умовах, коли у нас така корумпована система, коли вона весь час намагається приховувати ці злочини, психіатрів просто неможливо притягти до кримінальної відповідальності. Я хочу навести деякі дані, які є підтверджені документально, які не просто там видумані. Це невелика кількість документів, яка насправді існує. Це десята приблизно частина, яку я взяв, найбільш важливу. Кількість рішень судових і документів, відповідей, відписок, яких я отримую величезною кількістю. Але нічого з цього приводу не робиться. І я хочу звернути увагу, що у нас по моїм зверненням загалом вже не виконується ухвал слідчих суддів. Значить, 38 ухвал
слідчих суддів не виконується головним управлінням Національної поліції України. Це є керівник Крищенко Андрій Євгенович і начальник слідчого управління Пивовар. Значить, заступником голови Шевченківського районного суду Циктічем було безпосередньо зобов'язано Пивоваром нести відомості до єдиного реєстру, розпочати досудове розслідування. Він проігнорував це, незважаючи на мої семирозові звернення на виконання саме цього рішення. Значить, 302 рази я звертався письмово з вимогами виконати ці 38 ухвал до головного управління Національної поліції. Ноль. Нічого не виконується. Значить, Подільським районним судом не виконується, не розглядаються скарги, я звертаю увагу. У провадженні судді Ларіонової, яка приховує це вбивство, знаходиться 23 мої скарги. Вона жодну з них не розглядає. В тому числі знаходиться декілька скарг, які стосуються вчинення нею злочину. Вона не заявляє ні самовідвід, ні розглядає, тобто блокує на цьому рівні. Значить, разом з тим, в Подільському районному суді є судді порядні, які розглядають скарги. Така суддя Захарчук є. Вона винесла вже 11 законних рішень, якими задовольнила мої скарги, зобов'язала внести відомості до єдиного реєстру, зобов'язала проводити досудове розслідування за одним відкритим кримінальним провадженням стосовно незаконного поміщення, катування Верніченка Євгена Вікторовича. Подільське районне управління поліції категорично не виконує на теперішній час 13 ухвал слідчих суддів Подільського районного суду, не виконує розпорядження прокуратури, Київської місцевої прокуратури, прокуратури міста Києва, тобто ігнорує повністю вимоги закону і рішення суду. Головним слідчим управлінням Служби безпеки України на теперішній час не виконується 31 ухвала слідчих суддів Шевченківського районного суду, і там, незважаючи на те, що стосовно заступника, начальника головного слідчого управління Служби безпеки України Тиводара, військової прокуратури Київського гарнізону Центрального регіону, вже відкрито 3 кримінальні провадження, там я потерпілий в кримінальному провадженні. Слідчий Балійчук вже задовольнив моє клопотання про повідомлення про підозру Тиводару, але не повідомляється про підозру. Тиводар продовжує порушувати закон і не тільки не виконує судові рішення. Він повертає заяви без розгляду і судові рішення до суду повертає без виконання. Це взагалі є нонсенс. Розумієте, ніхто такого не робить взагалі. За невиконання одного судового рішення передбачена кримінальна відповідальність до 8 років позбавлення волі. Сам ця статті цієї. 382 частина 3. Тобто в даному випадку я зараз закінчую. Значить, я хочу звернути увагу, що в даному випадку ми маємо справу з злочинною організацією, яка приховує ці злочини і знаходиться в злочинному зговорі з психіатрами. Тому я закликаю громадськість, пресу, засоби масової інформації висвітлити це найбільш яскраво. Кому були необхідні документи, у мене все, кожне моє слово підтверджується документально. Я, маючи юридичну освіту, усвідомлюю відповідальність за повідомлення неправдивих відомостей. Тому я на кожне своє слово маю документ. Є судові рішення, якими визнані незаконними дії бездіяльність службових осіб і Служби безпеки України, Головного управління Національної поліції, так і інше. Тобто, кому цікаві документи, які потрібні, я можу зробити копії для того, щоб з цим щось потрібно робити, тому що неможливо. Наприкінці конференції можна буде підійти до Володимира Олексійовича, да. Додатково. На чому я зараз закінчу, тому що у нас ще інші, хто виступає. І тому я прошу звернути на це особливу увагу, тому що психіатрія – це є зло, яке є в основі цього. А підтримують його правоохоронні органи та інші корумповані чиновники. Тому нам потрібно будувати все ж таки правову державу. І ми робимо все, що можливо для нас залежить. Дякую, Володимир Олексійович. Дякую. І тепер хочу слово предоставити нашому гостю Анатолію Руденко, гость наш з Кривого Рога, чоловік, який вибрав Європейський суд по правам чоловіка. Більше він розкаже о тому, внутри чего он находился, что он там видел, свидетелем чего он был,
после Анатолий продолжил деятельность и помогал другим людям защищать свои права, которые пострадали от действий психиатрии. И тут также он столкнулся с большим количеством правонарушений и смертей. Анатолий Петрович, вам слово. Дякую. Але я почну випадково, пересіклася моя діяльність з цим же випочив. Справа в тому, що в нас є скандальна справа, пов'язана з психіатрією, це справа Фролової. Наприклад, зверніть увагу про те, що в нас є журналіст Новіков, і він мені підтвердив. І в цей день, коли вирішувалася доля вашим підзапасним, я прибув у Подільський суд до судді Ларіонович, вона відмовилася проводити наше засідання, якоби проводячи закрите засідання за заявою ТМО «Психіатрія» про поміщення мене у психушку. У нас є відео, яке заснято, вона цікавиться. Це підтвердження, наше відео, це буде підтвердженням, що Ларіонова повинна сидіти. І не лише по нашій справі, по Фроловіцю. У нас Новіков цієї справи буде пов'язана із психіатрією. А і ще із тим, що Ларіонова могла врятувати як суддя життя, аби вона винесла правосудне рішення. Вона не виносила, вона тікала від мене, відмовляючись пояснити, чому наше засідання не проводить. А не явився ніхто з психіатрії, вона не провиває засідання по вашій справі. Це випадково так перевелося, і я буду дуже вам вдячним, ми зведемо. Все-таки Ларіонова повинна відбувати остатки своїх днів у тюрмі за винесення неправосудних рішень по цим злочинам. Так, повернемося до мене. Я до 2004 року був успішним підприємцем в місті Кривий Ріг. Як завжди, на чуже добро знайшлися і СБУшники, і міліціонери, які, і податкові в тому числі, які захотіли заволодіти цим майном. І почали проти мене фабрикувати багато кримінальних справ по несплаті податків. Повірте, якби в мене не були сплачені податки, я б сидів би за несплачення. Мені декілька мільйонів гривень несплата податків була мотивована. Не вдалося їм цю справу зробити. Я починаю активну громадську діяльність, створюю громадське об'єднання «Наша правда», яка існує до сьогоднішнього дня, яка захищає зараз, концентрується майже повністю на порушенням прав людини, виключно в сфері психіатрії. Тобто, коли ми створювали громадське об'єднання «Наша правда», це було всеохоплююче об'єднання про захисту прав людини, які передбачені загальною декларацією прав людини і Європейською конвенцією. Так як я пройшов, то я зараз масово направляю зусилля наших активістів на захист прав людини саме в каральній психіатрії. Каральна психіатрія. Я думаю, що найкраще нам брати досвід нашої організації, тому що у декларації прав людини чітко висвітлено всі ті принципи, по яким ми слідуємо. Тобто, у нас в Україні існує закон про психіатричну допомогу. Його треба негайно скасувати, прийняти закон про психіатрію, в основу якого слово-слово викласти декларації. Цікаво, що жоден із наших керівників не читали цієї декларації. Критикують, посилається на те, що можна реформувати, але ніхто не прочитав. Крім того, якщо ви почитаєте книгу «Міф о міф душевного здоров'я», це книга засновника Громадянської комісії з прав людини Томаса Саса. Да. Психіатром по професії. Да. І Анатолію ми презентували цю книгу, він тому на неї посилається. Так, там викладені ці принципи, і навіть викладені принципи каральної психіатрії. Тобто у другому віденні в книгу, там викладені принципи саме каральної психіатрії. Нічого нового я тут не придумав. Тепер повертаємося коротко до мене. Значить, існує каральна психіатрія. Це значить не зловживання в області психіатрії. Це
Це значить навіть не сімейні правовідносини, а держава є злочинцем у правовідносинах, які підпадають під категорію каральної психіатрії. Хто держава? Я говорив, мій колега, прокурори, слідчі і судді. Психіатри – це виконавці. Я пригадую є картинки у Німеччині, коли після нацистських злочинів водили мирних громадян показати, дивіться, до чого привела. Я думаю, що якщо з нашою допомогою ми поведемо мирних громадян, які сидять в Міністерстві охорони здоров'я і інших, у психушки, то так само продемонструвати, як проти мене були сфабриковані... Є такий в нас розділ, де от саме є ці фото, того, що таке зараз психіатрія зсередини. Використовують психіатрію для фізичного знищення, як і у цивільних правовідносинах, так і в кримінальних правовідносинах. Є такий керівник Асоціації психіатрів України, Семен Глузман. Він стверджує, що в Україні немає каральної психіатрії, є порушення прав психічно хворих. Є така Ольга Богомолець, яка стверджує по мені, що психічно хворий пацієнт, який вчинив важкий злочин, тепер має право подати на перегляд рішення. Неправда. Я не психічно хворий, я психічно здоровий. Ось у мене висновки кількох експертиз, в тому числі і названого Мішієва комісія, яка встановлює, що я здоровий. Паралельно показую, що головний психіатр України Ірина Пінчук, це керівник всієї психіатрії в Україні, вона за 8 хвилин встановила, не бачачи мене ніколи до цього, не маючи жодного документа про це навказує, вона встановлює, що я психічно хворий. Для чого? Для того, що якщо мені пред'являть все-таки обвинувачення з 2007 року, мені не пред'явили, то треба садити всіх тих, хто вчиняв це злочин. Це багато людей повинно сісти в тюрму. У нас на виставці є фото злочинців в психіатрії. Я думаю, що ми продовжимо наш блок фотами злочинців в Україні. Не так їх то багато, але їх фотографії повинні знати всі. Прізвище я вже почав називати. Анатолій Петрович, кратце розкажіть вашу історію. Коротко, проти мене сфабриковані були по безглуздим мотивам кілька кримінальних злочинів. Один безглуздий, що я був захисником у цивільній справі, а моя довірительниця не сплатила судовий збір, а це було до затягування розгляду в апеляції, а «Укртрансгаз» не зміг виконати роботи, тому визнали мене винним в тому, що мій злочин міг призвести до залізничної катастрофи з численними жертвами. Таке звинувачення. Для того, щоб його не доводити до суду, вони вирішили мене направити у психушку і визнати психічно хворим. І так воно, в принципі, є рішення, що я вчиняв цей злочин на протязі півроку, перебуваючи в стані неосудності. Ми трошки путаємо недієздатність і неосудність. Неосудність – це неможливість подати будь-які апеляції. Використовують сплошний ряд, я можу називати десятки імен в кримінальних випадках, коли використовують психіатрію для того, щоб закрити справу. Не буде використовуватися. Я був затриманий 4 червня 2007 року і було подано ще кілька на мене заяв політичного характеру. Для того, щоб справу не розслідувати, відправили мене на експертизу у Кривому Розі, у Криворізькій ПНД. Мене привезли в наручниках і головний експерт Яковлєва. Я її просив, мені обіцяли, що таке прес-хата, ви, мабуть, знаєте, мені обіцяли, що вечором мене, я називаю це, содомізірують. Підписуй краще, що ти психічно хворий, іначе тебе содомізірують. Вона, як? Судомізірують. Вона, а що це за слово? Ну, зґвалтують.
чуюсь, вона всю жизнь жива і не знала такого слова, і бере, записує це. Вона встановлює, що в принципі вона не може визначити, чи я здоровий, чи ні, але так як у неї є свідчення колишнього мого друга, що я при радянській владі, звертаю вашу увагу, розмовляв українською і носив вишиванку, це явилось підставою для сумніву в моїй психічній здоров'ї. Мене направляють, так і ще трапилося, що приїхав Ющенко. Просили, візьми, захисти журналіста. Він мене кинув, він нас всіх кинув. І вони негайно мене треба прибрати. І кидають на експертизу у Дніпропетровську, у так звану Дніпропетровську лікарню. Вона відома як Ігрень, може вона ще і цікава тим. Суворого режиму. Ні, це лікарня, ви не путаєте. У нас у Дніпропетровську є, була, Супруна її ліквідувала, психіатрична, республіканська психіатрична лікарня, де Плющ був і інші. Це там страшне. Але є ще клінічна лікарня, обласна. Завалко її очолює. Страшна людина, я ще на нього буду посилання робити. І у цій лікарні є відділення судово-психіатричної експертизи. Каральна психіатрія проходить через судово-психіатричні експертизи. Вони є в кожній області. В чому зараз рішення Конституційного суду побудовано? Що ми маємо право, ми це особи, які пройшли експертизу, але яким раніше не можна було оскаржити, не обжалувати, ну, апеляцію подати. Зараз ми маємо право це подати. І може для вас цікаво, це та лікарня, в якій під час німецької окупації лікарі ефтанізували 2500 психічно хворих людей. Не німці розстріляли, а наші лікарі, був судовий процес дуже відомий, тих лікарів розстріляли, але я хочу вам підтвердити, що психушці умертвляли шляхом уколу, спочатку євреїв, потім тих, хто не носив ніяких передач, позбавляли одвичних. Оце в цій самій лікарні є і до сьогоднішнього дня існує судово-психіатрична експертиза. Коли я потрапив перший раз, мене приймав тоді чи Наум Аронович, чи Арон Наумович, лікар. Я зразу хочу підкреслити, я не антисеміт, я багато разів це підкреслив, я не антисеміт. І він, коли подивився ці абсурдні зношення, я визнаю тебе здоровим. Приїжджають вся, весь склад комісії, вони підписують, що я здоровий, тому що подав Наум Аронович. Вони мене не бачили. А коли мене присилають назад в суд, суд не знає, що робити. Справа не клеїться, а випускати мене не можна. Кілька років я провів у СІЗО. Я знаю, що таке СІЗО. Бубли – це один із самих жорстких, як називають, красна тюрма. Самих жорстких тюрем, де порядки дуже жорстокі. Так як мене з самого початку були жорстоко побили, коли мене приймали у психіатричній лікарні, мене відмовлялися приймати, я був весь фіолетовий. І конвоїри не знали, що робити. Нічого не спізнили, куди дівати мене. Я написав, що мене побили у Кривому Розі, і мене прийняла ця лікарня. Ще раз хочу підкреслити, що буває, інколи люди говорять, до санітарів я не маю жодних претензій. Санітари в усіх місцях, де я перебував, до мене відносилися нормально. Я їм вдячний. Хоча деякі стверджують, що санітари саме найбільші садисти. Це різні заклади, різні. Так. У нас путають іще, нас путають відділення цих судово-експертних закладів СПЕ, судово-психіатричної експертизи, психіатричні лікарні і психоневрологічні диспансери. Не диспансери, а інтернати. Це все різні структури. Зловживання є кругом, але каральна психіатрія – це саме проходить по кримінальним справам.
не знали, що зі мною робити. Я 4,5 роки просидів практично в камері одиночки, хоча я не протестую, тому що після тих пресингів, які я мав у загальних камерах, для мене це було добре, тому що мені підселяли максимум одного чоловіка, і я міг спокійно проводити цей час. Я рік, наприклад, не виїжджав нікуди, цілий рік просто сидів у камері. Але я вам скажу, що тюрма – це курорт порівняно з психушкою. Хто не знає, повідомляю. У тюрмі я кожен тиждень одну годину мав душ теплий, гарячий водою. У психушці раз на два тижні 8 хвилин холодної води. Є різниця. У тюрмі кожен тиждень мені міняли чисту простину. У психушках це прогнивші, а то навіть деякі лежать на чистих цих прогнивші матраси. У тюрмі я мав право побритися кожен день. І ще і брив голову, тому що не стриглися. У психушці раз на два тижні приходила найманий перукар, нас вистроювали в очередь, вона одним тим самим станком бриє всіх підряд, отут остаються куски щетини, порізані щоки, машинкою наголос оставляє, побриває, ніякої гідності людської немає. У тюрмі в мене є свій одяг, я його мог постирати. У психушці привозять гуманітарку, їх стирають раз в тиждень в котлах, а потім дають. Я просив їх залишати в мене мою одежу. Я більше всього боявся, коли одягали на якого-небудь психа жіночі труси, із нього сміялися, тащилися санітари. Для мене це було щось страшне. Після того, як я відбув у СІЗО 4 метри квадратних, приїжджають перевіряти і омбудсмен, і міжнародні комісії. У психушках, де ніхто не буває. От, це можу розповісти вам, Верніченко, ми бували, проникали в всі їхні психушки із Новіковим. Ми сфотографували, ці фотографії, що у вас є, це ми фотографували таємно там в психушці. Це страшне діло. Там забиті десь сантиметрів 15 ліжко від ліжка. Всі лежать. І уявіть собі, наприклад, я називаю це імена людей, які загинули, це можна перевірити. Був зі мною пацієнт, який потрапив в ДТП, в нього внаслідок ДТП вирізали півшлунка і була пошкоджена пам'ять в голові. Він був спортсменом, він інколи мені робив масаж, тому що півтора року ні сонця не бачив, нічого. Це півтора року пролежав. Єдине, що на хвилин 10 можна буде пройти поїсти, а потім іще вставили відро, де всі могли зібратися і справити нужду. Цей запах, це воно все залишить. Я хочу, щоб ви правильно до мене віднеслися. Я не хочу, щоб ви до мене як терпили, відносилися, ой, як нам тебе шкода. Так? Я просто хочу сказати, то не людські, то нацистські умови. І пригадую, на сайті омбудсмена було, що приїхала міжнародна організація перепровіряти психушки, і вони поїхали у Гліваху. А в Гліваху, щоб ви знали, є дві психіатричні лікарні. Вони поруч через забори. Одна – це обласна, а друга – це відділення ТМО психіатрії. Тобто Павловки відділення у Гліваху. І там знаходяться в цьому відділенні ті, які строго режиму. Психушки в каральній психіатрії, на відміну від звичайних, мають три режими. Загальний, я перебував на загальній, значить, посилений, це, наприклад, там, де був Верніченко і де інші хлопці були, і строго режиму, те, що у Дніпрі. У Дніпрі то взагалі страшне. І вони відвідали обласну, яка краще, і сказали, це нацистський табір, це опубліковано на сайті омбудсмена. Але ж вони не були поруч.
яке психушка, яка знаходиться на рештках свинарника, якого коло неї німці будували, щоб збирати продукти. Там побудовано, щоб не зникало будівля, побудували відділення психіатрії. Іменно Павлівки. Там знаходиться строго у посиленому режимі. Знаходиться. Повернуся до своїх. У 2009 році не могли вони нічого зробити зі мною. Вирішили відправити мене на принудку. Тобто, замість вироку я отримував постанову, якою мене відправляють на довічне ув'язнення у психушку. Я потребував, і мої родичі потребували переглянути в апеляційному порядку. Відмовлялися судді апеляційного суду прийняти цю заяву. Я оголосив голодування, я оголошував його багато разів, оголосив голодування, я проголодував 22 дні, вони не хотіли приймати, начальник СІЗО вже до мене бігав, що ти хочеш, вони хочуть тебе унічтожити, ну помреш ти, що я буду далі робити? Нарешті вони не витримали і викликали мене 27 грудня в апеляційний суд. Я приїхав і сказав начальнику СІЗО, я знімаю голодування, тому що зараз ми пішли всі на довгі вихідні, помру я, ну добивши ще одного смертного, то все, знімаю голодування, я йому вдячний начальнику СІЗО, і передають справу на новий розгляд іншій судді. Пізніше та суддя потрапилася і сіла. Мене направляють на повторну експертизу, тому що перша експертиза встановила, що я здоровий, але прокурор з метою все-таки заставити їх прийняти проти мене, він каже, а не було проведено комплексної судово-психіатричної, психологічної експертизи, а я маю право подати. Крім того, не було розглянуто епізод із газопроводом, що я вам розповідав. І мене знову направляють на цю експертизу. Експертиза підпорядковувалася обласному управлінню охорони здоров'я. На той момент його очолювала Валентина Гінзбург. Кияни, знайте, вона зараз очолює ваше управління охорони здоров'я. Так. Це вона віддала документи, що я психічно хворий, бо вносив вишиванку. В мене її підписи є про те, що вона направляла мене. Я потрапляю, значить, у 2009 році на другу експертизу. І та сама комісія, що приймала перший раз, приймає, що вибачте, в випадку з Балабат політичним, так, там він був здоровий, а у випадку з газопроводом, він був абсолютно здоровий. Присилають цей документ. Суддя, яка хотіла, не хотіла мене направити на принудку, відмовляється. Вона залітає сама з наркотою і потрапляє до нового судді. У мене помінялось там їх чоловік 20 судді. До нової судді, Масалітіна. Вона без мене, якоби дають адвоката безкоштовного, Велігура, це бивший слідчий, якого звільнили через наркоту. І він потім давав пояснення, що я його просив направити мене в психушку. І він постановляє направити мене на третю експертизу, без мене, я його не бачив. Мене направляють на третю експертизу, на предмет, чи можу я бути присутнім в суді. І постановляє суд, ця експертиза, що я наскільки важкий, що мені не можна мене доставляти в суд. Мене привозять в суд і без мене, по підробленим документам, створюють якоби свідчення людей, я їх можу потім називати, яких і не було в суді. Моя знайома начебто давала показання, ми перепровірили це 1 хвилину 20 секунд. Її показання. Вона підтверджує, але її не було.
інші люди дали розписку, що їх не було в судах. Сфабриковані ці справи. І постановляє вона мене закрити частину, та, що стосувалася транспортних цих злочинів, бо я їх вчинив якоби в стані неосудності. Но знову таки, не вона виясняє, а прокурор відмовляється від винувачення. А другу частину вона розвиває, що той злочин, що я вчинив проти політичної діяльності Любові Балабат, визнати, що я здоровий був, але мене слід направити на примусове лікування. Суд зупинити, поки я не виздоровлю. Мене дають знайомитися мені з матеріалами справи. Вийшла моя молода дружина. Я їй сказав: Тамара, ти мене дочекаєшся? Вона сказала: дочекаюся. Я з нею одружився. Пізніше це вона каже. Ми її на другий день звільнили за те, що вона вийшла за мене заміж. Із роботи в суді. Вона вийшла, щоб не чути цього. Але далі, вона молодша мене. Але далі мене направляють у Гейківську психоневрологічну лікарню. І перший висновок, який робить лікар Котко, через кілька днів я здоровий. Цікаво, що вона тут пише, що я за час перебування у психушці навчив одного психічно хворого читати і писати. Вона відмітила це у своєму акті. Вона подає на те, що мене звільнити можна із загального режиму в психушці. Це страшне місце, я вам говорив. Це лікарня дуже страшна. Люди мруть, як мухи. Чому? Тому що проколений нейролептиками визиває, там написано у вас сьогодні в стені, визиває спазми серця. Цікаво, що в мене здорове серце, але психіатри встановили мені в другому експертному висновку. Оце ось такий висновок я отримав з Європейського суду. Мені не надають в Україні права ознайомитися з матеріалами на сьогоднішній день. Але оце таке мені прийшло із Європейського суду, я дізнався. Тому що наш уряд заперечував. Є такий Кульчицький, він тоді був урядовим повноважним по правам людини, а зараз в Києво-Могилянській академії викладає права людини Європейського суду. Так він ось написав, що я дуже страшний, психічно хворий, тому правильно буде. Крім того, я дуже страшний злочинець. Це він мені направив. Я з ним судився багато разів, так і не добився поки що правди. І вони мені нарешті прислали документи, які мені лікарі говорять, я не маю права. Ось бачите, скільки мені відписок, що я не маю права знайомитися із моїми висновками. При тому, що я вже надавив на сьогоднішній день, що 10 чоловік в Україні отримали без мого відома експертні висновки, оці, що тут виконані. Ви бачите, наскільки велике зло. Мені по моїй справі не маю права, а інші люди мають право. Це була і комісія, це був і Міністерство охорони здоров'я, комісія по адвокатурі, тому що я подавав на них скарги. Суддя винесла розбити справу, обвинувальний висновок віддати адвокату, якого я не бачив ніколи. Він знищив його. Я офіційно не маю до сьогоднішнього дня ніяких документів. Віддати адвокату. Адвокат написав, коли я на нього скаржився, що я його просив. І все. Вони думали, що я живим не вийду. Тому що мені встановили психіатри. У мене дуже хворе серце. Ось тут є висновки, що я страждаю. Це було підготовлено, що коли я скончалися от серця, щоб воно, ну, бачите, він був раніше. Я вийшов, я ще раз зробив експертний висновок мого серця, поїхав у Харків, це мені допоміг Євген Захаров, провели мені в бюро медичних експертиз всі наслідки, вони сказали, в мене здорове серце. А вони, чи має право психіатр, він же не спеціаліст, чи має право він такий робити висновок, що, я, що в мене хворе серце? Не має права. Але вони зробили для того, щоб після цієї штучної евтаназії, коли будуть мене хоронити, так як 147
ну, буде написано, що помер від серцевого нападу. Коли я потрапив у цю психіатричну лікарню, я говорив, що мене спочатку прокололи, щоб я не бунтував, бо я хотів собі багато дуже добра. І окрему камеру, і 4 метра. Мене прокололи. Я ще підкреслюю, що у мене брали весь час проти моєї волі кров для аналізів. Просто заламують санітари і глуп і беруть кров для того, що їм треба в звітах своїх бумагах підкреслювати це. Кілька чоловік померло при мені, я можу назвати, наприклад, пивовар. Я говорю лікарю, він же ж хворий, видно по ньому. Що ти говориш, він здоровий. Потім я ночі прокидаюся, хочу в туалет пройти, він лежить в туалеті, бо нема де більше поверів. Отак через нього переступають. Оце гідність людська. Так це констати. Страшні умови. Якщо ми будемо говорити про смерті, я наведу ще багато прикладів смертей. Коли хотіла лікар мене випустити перший раз, я мав велику глупость. Один із пацієнтів випустився. Я йому кажу, передай, ось мої три листа я написав, передай, будь ласка, вкинь їх в конверті. І це було Кисельов, який він передачі я написав, що. І було президенту, само собою, для кисти. І було голові обласної ради Кутозу, щоб він захистив. Після того, як вони отримали цей документ, мене викликають до лікаря-психіатра, навіть, хто передав, як попало. Ну, я сказав, що це хлопець. Його, між іншим, через тиждень все-таки завезли, щоб він не боявся. І при мені дзвони він обзиває, щоб його унічтожили. Що ви наділи? Я вам спасла життя, а тепер я не гарантую, що ви будете жити. Мене переводять в другу палату. Переводять в другу палату, це друга будівля. Там багато людей, там десь тисячі півтори, мабуть, людей знаходиться. Переводять мене в другу будівлю, роздягають повністю, в голові тухне, бо життя міняється. І коли в мене заступник головного лікаря Дудніченко, Тамара Миколаївна, зриває хрестик, я просив оставити. У мене хрестик був в тюрмі Кривомирі. Вона зриває. Я православний, я хочу, і зараз я вважаю, що мене православ'я саме врятувало. Я ношу. Я в Українську православну церкву канонічно хожу. Але коли вона зірвала, мене потупило все. Я думав, що закінчилось життя. Оце вам такі права у в'язні. У психі. Потім мене опять прокололи, вкинули цю загальну палату. Тут поруч був, ми називали його Москаль, Москвін його фамілія. Він повний ідіот, він на деякі фрази. Да, ні, ні. Це він спав прямо на железній решотці. Я чого вам пояснюю? Чому вигодна ця психіатрія? Він отримує пенсію, дуже велику пенсію. Ну не він, а його родичі. Їм не вигідно його кудись здати, наприклад, в інтернат, тому що вони віддадуть його пенсію. Вони його на день забирають в рік додому, а потім знову здають його у психлікарню. І він там ото роками живе, зате його родичі получають пенсію на нього. Вони за ним не ухажують, нічого, він нічого не уявляє, він просто ходить під себе, щоб не мить не цей. Другі в'язні за ним вмирають, вбирають, як їм сходять під себе. Вони отримують великі гроші. Тобто психіатрія і гроші – це дуже пов'язані. Вони отримують багато грошей на так звані ліки, їх собі привласнюють. А харчування, аж як ви думаєте, на 11 гривень в день. Чи можна добре прохарчуватися? Це такі норми. Ми отримували, я думаю, що десь 5-6 картоплин. Бувало одне яйце, каша жиденька така, ну, грам, мабуть, 100, не більше. Оце такий раціон. За рахунок чого? За рахунок того, що родичі приносять, люди підхарчовуються. Але там є так звані сироти, це кого називають, тих, кого ніхто не приносить ніяких передач. Вони голодні.
наскільки голодні, що вони, якщо ми сидимо їмо, те, що мені передали родичі, і я шкурку від банана викину, або огризок від яблука. Він зразу не всі кидається, як чоловік 5 до цього вузу. І забирають, кажуть, їсть швидше, їсть. Оце таке харчування. Це реалії психушок, ви подивіться, по-різному. У мене фотографії хлопці передавали таке саме і в київській. І мене відправляють, хоча повинен, я це сам собі нашкодив, відправляють на подальше лікування. Я дуже вдячний санітарам, бо після 10-го разу сеансу проколів, коли я опять звалився, вони припинили мене комусь. І весь час інший я не був проколений. Вони зі мною розмовляли по-людськи. Я до них дуже погано, коли сидиш в палаті, ну, на протязі кількох діб нічого не бачиш, нічого не чуєш, дивишся в небо і типу про щось мрієш. То коли-неколи перебалакаєш, немає ні газет, ні нічого немає, немає зв'язку з ніякого спільного світу. Немає сонця, за ґратами ліжко і все. Немає ні прогулок, нічого. У тюрмі в мене кожен день одна година прогулки на свіжому повітрі. Не дай Бог відмовися, будеш наказувати. А тут хочеш, не можеш побачити свіжого повітря. І положено кожні півроку привозити в суд для того, щоб продовжити чи зупинити. Я наполягав, мої родичі наполягали для того, щоб все-таки привести мене на це засідання по першому півроку. Коли привозять, там був суддя Бондарчук, я йому вдячний, я називаю його як мого рятівника. Коли він прийняв ці документи, він мене знав раніше. Що ви робите? Що ви робите, я вам кажу, він здорова людина. Я не маю права не задовольнити вам ще півроку. Я вам кажу, говорю, якщо ви його не випустите на наступні півроку, я вас всіх посажу сам. Це він таке говорив при війні. Вони забирають. Я півроку вже ніде, нічого не говорю, стараюся. Хоча в той день, коли мене вивезли на останній, я приготував вже речі, мені кажуть. А мені посадили якогось хворого. Я приїжджаю, він мої очки дів, водів мої штани, пішов. Зубну пасту в туалет повидав, всі документи повидав, я так і розстроєнний, і то я мовчав, що він не робив. І мене випускають. Мене випускають не то, що я вилікований, мене випускають, що я перестав представляти небезпеку для суспільства. І я приходжу додому, 13 зубів немає в мене, одежі немає, друзів немає, нічого немає. У мене син піддержав, почав давати гроші, щоб я міг якось десь прилаштуватися. Я йду працювати, я був фізичною особою підприємцем. За підробленими документами закрили мою підприємницьку діяльність. Я кинувся в мої підприємства, були багато, у мене було багато майна, багато мільйонів. Значить, все позакривано за рішенням судів. Я продовжую судитися. Я приходжу в суд. Точніше, суддя поновлює провадження, але в зв'язку з тим, що я заявив, що вона неправосудна, вона заявляє самовідвід і справа пішла гуляти. Вона до сьогоднішнього дня гуляє. Це з 2012 року, з грудня, до сьогоднішнього дня ще практично не відбувається ні одного засідання. Всі судді бояться що-небудь робити. Всі були впевнені, що я програю, а я виграв Європейський суд. А як я виграв Європейський суд? Може, це допоможе комусь мій метод. Коли мене тільки заарештували, мене і збили, я подав апеляційну скаргу. Точніше, мене не брали. Я у ІВС просто кинув на полу цю апеляційну скаргу, і вони не знали, що зробити, взяли, передали в Дніпропетровськ. І Дніпропетровськ відмовив мені, ну зникли ці документи, але заступник прокурора дала інтерв'ю, що вони приймали по цьому рішення. Я ж питаю в неї, а де ж, якщо було рішення, де тоді самі документи? Я подав цю апеляцію і другу апеляцію, мені відмовили. І я подаю касацію відразу на нації. І мені судді касаційної інстанції, коли ми були на вручені мені номінації,
я був з тими суддями, вони цікавилися не тими, що мою зо мною розглядали, а тих, які приймали проти мене, і Канегіна, і Школьніков, і багато інших, які приймали проти мене рішення. Я їх передав відразу в Європейський суд. Я вам говорив сьогодні, що як воно передавалося. В'язні, які були зі мною, ховали в трусах мої заяви в Європейський суд. Виносили, давали своїм родичам, ті родичі шукали мого сина, мій син шукав знайому Станіславську, зараз вона в Польщі живе у дітей, і вона направила в Європейський суд. А Європейський суд мені на СІЗО тілегу пише, отримали вашу заяву, це так, як положено людям давати, кожен має право звернутися. Що тут почалося? Всіх від мене повідкидали, всіх, хто зо мною зустрічався, перед тим, як він виїжджає з СІЗО, до гола роздівали, не дай Бог, він ще якусь бумажку вивезе. Їх там просто тероризували. Як ви дозволили передати в Європейський суд? Хоча це право записано кожного звернутися в Європейський суд Конституції 55 статті. І відразу Європейський суд в 2008 році відкриває провадження. Ну, в Європейському суді справи слухаються роками. І лише в 2014 році я отримую повідомлення, ваша справа буде розглядатися. Це називається комунікаційна справа. Як тільки з'явилася комунікаційна справа, тут десятки юристів кинулись, давай ми тебе захистимо, давай ми захистимо. Я звернувся до Євгена Захарова, і він мені порекомендував Тарахкова. Всі, хто хоче коли-небудь виграти Європейський суд, я рекомендую Євгена Тарахкова. Він склав дуже грамотне заперечення на англійській мові. І коли я зв'язався з Робертом Ван Вореном, це, так би мовити, експерт Ради Європи, який подає про порушення прав людини в області психіатрії в європейських країнах. І він до сьогоднішнього дня не пише порушення в Україні. Він пише в Росії. Зараз тільки Ледер не б'є Росію за порушення прав людини. Вони пишуть на це, ну я йому пересилаю документи, він відразу хватається. Але я заявляю, що Семен Гудман сказав, не лізь, бо там мої люди приймають участь. І він далі за мною прекращає дружбу. Хоча на початку ми дружили. Я чому так це підкреслюю? Коли був знятий фільм, потрапили туди і Семен Гудман, і Роберт Ван Ворен, спеціально приїхав. Але потім він сказав Гузман, що а госпожа Вілінська, вона не права, що нарушає. Ні. Я вам хочу сказати, що завдяки тільки госпожі Вілінській, якщо чую, ми маємо хоч одного, маємо одного захисника прав людини в області психіатрії. Я звертаю увагу, ми з Анастасією познайомилися буквально через місяць, як була зареєстрована їхня організація, вони мені перезвонили. Я приїхав, зустрівся з ними. Після цього, скільки виставок проведено, дуже великі досягнення. Як говорить товариш Єнін, правильним путем йдете, товариші, я підтримую вас. Дякую. Я по собі, може, припинив би, але я хотів би навести кілька прикладів страшних речей по правам людини. Коротенько. Дуже багато. Коли стало відомо, що я виграю Європейський суд, в'язні шукають засоби зі мною зв'язатися і просять допомогти. В'язні, Ратушний, Верніченко, Довгань передали мені записку. Допоможи нам, ми сидимо у Глівахі, страшні речі творяться. А саме, опять прізвище знайоме, Лоскутова, вона забирає гроші у психічно хворих людей і знімає. У них на карточку приходять гроші, вона знає код, вона знімає, йому все одно не пригодяться. Вони передали, ми передали це по інстанції. І цікава доля інших. Там знаходиться жіноче відділення і чоловіче. В чоловічому сидів Орес Довгань, а в жіночій була Вікторія Зіміна. Вона сама із міста Бучі. Вона вчинила злочин, тяжкий злочин, вона вбила жінку. Але вона перебувала на обліку у психіатра, тому її судили, і все, в мене є вирок,
цікаво, в якій країні батьки вироком визнані винні, що їхня дочка була психічно хвора. Вони виплачують за рішенням суду за неї. Суддя встановлює, що вони знали, що вона психічно хвора, але нічого не зробили для того, щоб допомогти. А що вони повинні? Померти були дитини чи як? І якось Орест Довгань і Вікторія Зіміна зустрічаються. І вона завагітніла. Це, я бачив фільм про німецькі концтабори, де вони там зустрічались. Таке щось подібне. Але суд постановляє її відправити в одну із самих страшних тюрем. Це Дніпропетровську психіатричну лікарню. І вона їде. Її відправляють. Хоча Орест, і я пишу, що не відправляйте її, вона вагітна, і Орест хоче бути батьком. Всі люди мають право зареєструвати шлюб. Якщо він пацієнт, якщо він хворий, то він те саме право має. Ми писали листи, в нас є відповідь, всім відмовили. Її направляють туди, і головний лікар там за голову береться, вона вагітна. Виходить, що вона завагітніла в нього. Він передає це замміністру Саші Павленко, Олександрі Павленко, і вона вимагає, застав її зробити аборт. Він з неї вимагає, зроби аборт. А Вікторія каже, ні, я хочу дитину. Вона йшла на довгий срок. Тоді вони вирішують, за командою Олександрі Павленко, вони вирішують її колоти нейролептиками, поки серце схвати, вона помре. Я їжу в Київ на прийом, попробую потрапити до Олександри Павленко. Вона відмовляється мене приймати. Я один раз приїхав, вона поїхала у Васильків, там якась була пожежа. Вона все мені розказувала, яка вона хороша, але я кажу, врятуйте дитину. Вона відмовила. Тоді, коли вони бачать, що буде непоправиме, головний лікар все звертається до суду, так як тут. Що просимо її одна звільнити, просимо дати можливість її родити в нормальних умовах. І суд відмовив. Її забирають перед родами в так звана робоча лікарня у нас, забирають її туди. Вона рожає. Навіть пожизненно заключені, вони мають право з дитиною йти до роду. В неї забирають дитину. Її відправляють назад в психушку, потім її міняють, відправили, зараз вона в Ірпіні. Дитину забирають, оці нейролептики повплинули не на неї, а на дитину. Через два тижні дитина померла. Після того, як ми підняли цей шум, всіх в'язнів вигнали із Гліваки, Верніченка, Ратушного, Довганя. Ми запротокували і їх повиганяли і повипускали. Якби вони були звичайні зеки, вони могли отримати амністію. Каральна психіатрія не дозволяє амністії. Якби вони були нормальними зеками за злочин, вони могли б дострочно вийти, вони не мають це право. Вони мають право подавати апеляції, касації в Європейський суд. Жодних цих прав у психіатричній лікарні немає. Це ж все. Спасибо. Извините, что мы так затянули пресс-конференцию, но просто хотелось показать вам детали вот этих вот преступлений в области психиатрии. Потому что, когда мы говорим, ну вот действие препарата, ну хорошо, я часто слышу, что хорошо, в других областях медицины тоже препараты действуют не самым лучшим образом и разрушают. Здесь есть одна особенность. Есть такое право на добровольное информированное согласие. И это право, вот, в различных областях медицины оно реализовано полностью. Допустим, возьмем, если человек онкобольной, да, и ему предлагают лечение в виде химиотерапии. Ему сообщают, что мы не даем вам полной гарантии, у вас там выпадут волосы, у вас полностью полетит иммунная система, вы сами соглашаетесь или не соглашаетесь на это лечение. Человек дальше вправе принимать самостоятельное решение, никто его насильно не лечит. Этого права избавлены люди, которые попадают в психиатрию. Там отсутствует право на добровольное, принудительное, на добровольное согласие на лечение, на госпитализацию, на информирование о том, что может произойти с человеком.
Поэтому наша задача – это, конечно же, добиться того, чтобы добровольное, чтобы информированное согласие в психиатрии существовало. Также вот быстренько одним предложением скажу, что еще может стать решением в настоящее время всех этих проблем. То, что мы видим, да, вот на сегодня в 2017 году были приняты определенные поправки к закону о психиатрической помощи. Да, эти поправки изменяют немного ситуацию и дают возможность там, недееспособным людям обратиться в суд, пересмотр статуса недееспособности, на альтернативное экспертное заключение там есть право, да? Но все же мы, за этот год мы видим, что по сути кардинально ничего не изменилось. И эти поправки по факту, они, знаете, вот немножко просто замаскировали ситуацию, что что-то якобы вот улучшилось. Что может кардинально изменить ситуацию? Это если, основываясь на европейском опыте, на мировом опыте, открыть, сделать доступными для общественного контроля психиатрические заведения. То есть возьмем, например, Швейцарию. Дома интернатного типа, они у них существуют. Там психиатрические больницы, они у них существуют. Но туда каждый родственник может прийти в любое время суток, днем, вечером, в обед, и проконтролировать, какое качество услуг предоставляют его родственникам. Точно так же интернатное заведение. Государство финансирует эти учреждения только в том случае, если есть хорошее, да, вот предоставление услуг, если есть обратная связь, эти заведения открыты, туда приходят контролирующие органы, туда приходят родственники, и они имеют возможность дать оценку тому уровню услуг, который там предоставляется. Соответственно, персонал, он заинтересован в том, чтобы эта оценка была положительной. Это то, чего не существует сейчас в Украине. Да, это вот пример, который приводил Владимир Алексеевич, когда мы не смогли даже не то, что мы не смогли увидеться с человеком, а возможно, это бы послужило предотвращением смерти. Мы даже не смогли увидеться. Вот это вот все показывает, что ныне психиатрическая система закрыта от общественного контроля, от человеческого контроля, от государственного контроля полностью. Мы ездили с Министерством социальной политики, я лично ездила на проверку интерната в Кущево-Дедово. Вы знаете, мы пришли в кабинет, все вот это вот так все красиво выглядело, бегал, суетился этот персонал, а в конце, когда я забирала свои вещи, чтобы уезжать, я видела там накрытый стол и тому подобное. Вот как в нашем государстве решаются вопросы. Поэтому пока система не будет открыта для общественного контроля, ситуация в корне не изменится. Вот это вот наш посыл вообще, скажем так, к власти имущим, что же ныне необходимо сделать в этой области, чтобы там наступили все-таки изменения реальные и действительно ощутимые. Спасибо вам. Ну, смотрите, если проберем... Психиатрические больницы – это Министерство охраны здоровья, да, это департаменты охраны здоровья. Если мы говорим о психоневрологических интернатах, тогда это Министерство социальной политики. Поэтому здесь, если мы говорим о сейчас пенитенциарной службе, относится… А нет, нет. Вот это надо им передать. Для того, чтобы у нас уникнуть каральной психиатрии, надо, чтобы злочинцы, яких есть психиатрии, сейчас... чтобы были самые пенитенциарные. Да, в подпорядковании. А сейчас да. В МОЗ, да? МОЗ, да. Ну, то есть все-таки Министерство охраны здоровья. Комитет по вопросам здравоохранения при Верховной Раде. Но это, на мое такое субъективное убеждение, это единственный орган, который все-таки что-то делал за эти 5 лет в области наведения порядка с правонарушениями психиатрии. А за вашу статистику, скільки нині людей є незаконно перебувають у психіатричних закладах? Смотрите, незаконно, это же нужен факт установленный, да, чтобы это было доказано судом, что человек там незаконно. По нашей статистике, вот у нас ее просто нет, невозможно ее провести. Почему? Потому что для того, чтобы доказать факт незаконности, посмотрите, какое количество документов, какое количество обращений, какое количество судов нужно вести. Если нет юриста, если нет организации, помогающей защищать свои права, отстаивать самостоятельно их в наших условиях невозможно. Возьмем сумму, да, у нас есть женщина, которая обратилась к нам, она была незаконно госпитализирована в Сумскую психиатрическую больницу. Пока вот без нашей помощи она действовала, у нее не получалось ничего на протяжении скольких?
входа? Ну, там, я сейчас скажу. Дело в том, что на протяжении года она наняла адвоката, платила ему 18 тысяч гривен, ему заплатила. Ничего не было сделано, было внесено сведения в единый реестр, она не была даже допрошена в качестве потерпевшей. Даже не имела статуса потерпевшей. Когда он отказался от этого дела, мы начали ей помогать, буквально за неделю она добилась, что ее следователь допросил в качестве потерпевшей, вручил память потерпевшей, заявила ходатайство, выиграла целый ряд судов. Сейчас проводится расследование, но там у нее ситуация немножко более лучшая, что суд отказал психиатрам в помещении в психиатрическое заведение. То есть у нее есть решение суда, которым они признали незаконную ее госпитализацию. И теперь проводится досудебное расследование, я ей помогаю, я ей консультирую, по почте отправляю ей составленные документы, ходатайства, заявления, жалобы. Она исправно подает и довольно успешно это делает. То есть мы ведем работу в суммах. Есть одна такая известная цифра. За 4 года, с 2013 по 2016, было открыто 93 криминальных провадження за фактами незаконного помещения. Да, и в этих 93 провадженнях, то есть они уже открыты, уже факт незаконного помещения, скажем так, налицо. И было ноль людей, которые были притянуты к криминальной ответственности. Так а сколько не было открыто? А сколько не было открыто? Как я вам уже сказал, цифра тех, кто уже доказано, что незаконно. Мною заявление за эти полгода подано заявление о преступлении, наверное, штук 150. Понимаете, в чем дело? Ни одно не было открыто надлежащим образом. Те единицы, некоторые были внесены сведения в единый реестр, но расследование не проводится. Выписки из единого реестра Подольское управление полиции ни одной не дало, несмотря на то, что суд их обязывает это делать. В настоящий момент открыты уже имеется большое количество судебных решений, которым обязали привлечь к уголовной ответственности работников национальной полиции, Подольского управления полиции, главного управления национальной полиции. Генеральная прокуратура открыла 2 производства. Но расследование поручили Главному управлению национальной полиции, которая руководит отрежет пивовар, в отношении которого нужно расследовать. Понимаете? Нонсенс просто. Но сейчас НАБУ открыла вроде производство. Мы сейчас заставляем их проводить расследование все-таки. Мы надеемся, что вот осенью должен начать работать Державное бюро расследований. То есть это орган, который именно расследует преступления в отношении высокопоставленных лиц и в отношении, в том числе, правоохранительных органов. Ну, работаем над этим делом. Я думаю, что у нас все получится с вашей помощью, с помощью средств массовой информации. Да, также вот еще раз все-таки я хочу подчеркнуть, что все же, если эта система будет продолжать оставаться закрытой, то эти точечные, даже выигранные там процессы, они не дадут тот эффект, который мы ожидаем, когда психиатрия начнет действовать в рамках закона, когда там появится гуманность, человечные отношения, и перестанет этот весь механизм психиатрический быть вот таким вот каральной такой машиной. Допустим, возьмем отношение персонала, да, оно бывает в разных учреждениях разное, потому что мы слышали от меня одни данные, Анатолий говорит совершенно там какой-то свой другой опыт. Но все же. Лікарі, я вважаю, це злочинці, вони повинні сидіти по моїй справі, вони повинні сидіти в той самий завалку. На жаль, не приїхала жінка, вона хотіла сьогодні. Яку слідча для того, щоб зафарбувати справу, вирішила направити її в психушку. Вона потрапляє в експертизу, її проколюють, вона впадає в кому. Викликають поліцію фіксувати смерть її у психушці, а вона ожила. Тепер вони не знають, що робити з нею. Документи покрали її, що робити не знають. Да, и пока вот как бы сама система является замкнутой, персонал, который там работает, он, скажем так, ведет себя таким образом, как будто не имеет власти над теми людьми, которые находятся в этих заведениях. К сожалению, это свидетельствует практически каждый, кто обращается к нам. И будь то это психоневрологические интернаты, будь то это психиатрические заведения. В этом говорят все, что отношение не как к человеку, а как просто к какому-то животному. Вот, поэтому открытая система, я хотел... наш такой стоговый массив. Тебе добавить до вас, якщо ви довідаєтеся, що Ларіонову посадять одну хоча б на всю Україну,
ніхто, я вам гарантую, ні один суддя в Україні не рискне без грошей отак людей. Якщо ви доб'єтеся тих психіатрів, які виносили висновок, посадити, я вам гарантую, що всі будуть боятися, без наказаність. Є стаття за завідомо поміщення особи завідомо здорової особи у психіатричній. Значить, є хто суб'єктом? Суддя, прокурор, лікар. Жодного немає висновку, немає жодного вироку. Є продача завідомо неправдивого експертного висновку. Жодного немає рішення. Є за неправосудне рішення. Жодного судді не посаджено. Є більш тяжкі. Справа в тому, що зараз це я просто закликаю. Зі смертю Марини Довгої потрібно зробити все можливе, щоб ця злочинна організація була розформована, яка повинна понести відповідальність. Є всі ознаки складу злочину, всі елементи злочину, є мотиви злочину, злочинний умисел і таке інше. Тобто зібрані всі матеріали. І в даному випадку є докази, як видно, суддя Ларіонова умисно приховувала це вбивство. І я вважаю, що на прикладі Марини Довгої необхідно провести дуже ретельне розслідування цих всіх закладів. І в нас є дуже багато матеріалів, які повністю підтверджують злочинну діяльність цієї організації. Є судові рішення, які це висновки суддів. Не всі в нас судді погані. Є судді нормальні. В Шевченківському суді дуже багато порядних суддів. І є рішення, які підтверджують те, що я вам кажу. Дякую. Ще питання буде. Доброго дня. Мене звати Ігоря Василенко, я журналістка, письменниця, але я тут не в зв'язку з своєю професією, а в зв'язку тому, що три роки я була в системі. Питання, чи збираєте свою організацію системно працювати з ментальною вальмівною скоросорочкою і йти до якимось чином, вступатися до тих людей, які добровільно йдуть в психіатрію, бо вони вірять, що в них є психіатричний діагноз, на відміну від Анатолія, який не вірить, і що в нього є психіатричний діагноз. Друге, я в Фейсбуці зараз багато про це пишу, і я написала про вашу виставку, і на мене зразу напали, типу, чого ти віриш цим людям з громадянської комісії, хто вони такі, хто за ними стоїть, ніхто не ясно, звідки вони прийшли. У мене питання, чи ви можете коротко принаймні сказати, як я можу грамотно відповісти на цей коментар? І третє питання, ви згадали, що Супрун закриває якісь заклади, чи Супрун якимось чином сприяє зміні психіатричної системи, чи вона відкрита до цього, як людина, яка прийшла з зовсім іншим менталітетом з США? Щодо першого питання, це досить складне питання. Я поясню чому, тому що на розпиті тут все-таки ми возвращаємося к вопросу добровольного інформированого согласия. Если человек получил абсолютно все данные о том, что с ним будет происходить в психиатрии, какие побочные эффекты он получит от препарата, что с ним будет происходить и тому подобное, и при этом он сам согласен на это его выбор. Мы не можем на это влиять, и об этом всегда мы как бы сообщаем на наших выставках. Второй момент – это то, что у нас есть кампания по информированию общественности о том, чем на самом деле является психиатрия сегодня. Это вот подобные выставки, которые проходят сейчас, да, называется «На психиатрии индустрия смерти». У нас есть большой ряд фильмов таких документальных, которые по миру мы собирали различные факты, различные отделения гражданских комиссий по правам человека, которые существуют в мире. Отовсюду собирались факты злоупотребления в области психиатрии. Мы сняли международное управление гражданской комиссии по правам человека, сняло фильмы, которые направлены на то, чтобы тоже просвещать общественность, чем сегодня, что по факту психиатрия и фарминдустрия – это очень хорошая такая кооперация, которая действует, скажем так, в одном направлении. Рост, вот статистика роста психиатрических диагнозов за последние 50 лет, да, вот сколько их было и сколько их стало, она абсолютно параллельна кривой, которая показывает сумму прибыли от продажи психотропных препаратов в мире. То есть это две взаимосвязаны. Появляется диагноз, выпускаются препараты. Появляется диагноз, выпускаются препараты. Это взаимовыгодный такой маркетинг. У нас огромное количество фильмов, мы их распространяем, и это также помогает обществу понимать, что психиатрия зачастую не является решением. Но опять же, вернусь к вопросу добровольного информированного согласия, все же это основной такой вот момент, от которого мы отталкиваемся. Вопрос, что касается Днепропетровской
психиатрическая больница строгого режима. Здесь я, честно говоря, республиканская. Я здесь, честно говоря, вот даже не, я не знала, я что это было попасть. Закрыто, потому что сообщений ко мне таких не поступало. Я знаю ее комментарий, супруг, о том, что это вот должна быть расформированная закрытая психиатрическая больница. Но сам факт, я, честно говоря, а ее позиция еще же психиатрическая состояние, с позицией женщины. Я вам можу розказати про цю лікарню. Ця лікарня. Ні, мене не цікавить лікарня, мене цікавить позиція міністра охорони здоров'я України щодо щодо ситуації в психіатричній системі України, бо це частина охорони здоров'я. Мене цікавить, чи є позиція, чи я вас. Ну, смотрите, это вот у меня лично не получилось попасть на встречу с Укром, поэтому ее позицию лично высказанную, ну, в ней я вам озвучить не могу. Все, что есть в свободном доступе, можете посмотреть ее комментарии. Сейчас есть определенная концепция психического здоровья, которая до 30-го года разрабатывается. Это все идет под эгидой Министерства охраны здоровья, и там тоже огромное количество вопросов. Я не возьму на себя, скажем так, полномочия говорить за госпожу Супрун о ее позиции. Возможно, у меня есть какие-то выводы, но это лишь мои выводы. И какой-то второй вопрос я сейчас пропускаю. Ответ. Смотрите, в Украине общественная организация, гражданская комиссия по правам человека была основана здесь. Мы не являемся филиалом, мы не являемся, то есть мы просто основанная здесь общественная организация. Я являюсь учредителем общественной организации, гражданская комиссия по правам человека. Мой коллега Антон Баталин также является, то есть мы учредили ее как группа граждан. То, что, конечно же, движение общественной организации Гражданской комиссии по правам человека в мире, это уже 50-летнее движение, оно было основано в 69-м году в Лос-Анджелесе. Началась история вообще Гражданской комиссии с случая, когда венгра закрыли психиатрическую больницу США только потому, что он говорил на своем родном языке. Венгерский язык очень специфический, он похож на такой, ну, как на лепет. И только потому, что никто не мог понять, что он говорит и что это вообще язык, его закрыли в психиатрическую больницу. Выйдя оттуда, он с этой истории, как бы он обратился за помощью, с этой истории началась борьба. Вот, за 50 лет, конечно, это движение насчитывает огромное количество людей, поддерживающих это движение. У нас в Украине за 5 лет мы сформировали уже огромную поддержку. Это и бизнесмены, и предприниматели, которые, то есть многие проекты мы делаем на свои финансы, которые просто вот там здесь можем собрать, и, ну, на финансы тех людей, которые поддерживают нас здесь в Украине. Подобная выставка, конечно, это достаточно большое финансирование, и это финансирование приходит от международного управления. Да? Как бы финансирование большого количества людей. Да? Это не деньги Лос-Анджелесского отделения Гражданской комиссии по правам человека. Это жертвователи, ну, они во всем мире находятся. Поэтому здесь нельзя сказать, что за этим, за гражданской комиссией стоит кто-то, какой-то вот один там богатый спонсор. Нет, у нас таких спонсоров нет. Это движение, которое насчитывает большое количество людей. Ну так, отвлекаясь, и мой муж тоже является жертвователем нашей организации, он постоянно помогает, поддерживает. Просто я хочу показать, что это, часто это просто обычные люди. Да. Анастасия, желтый кожа, да? Она, я ее знаю, в смысле, мой друг. Сельма вчився с ней разом в институте. Никто американцев не давал ей гроши. Да. Анатолій Петрович, якщо є у вас пару хвилин, ну, тут розказано було кілька жахливих історій, пов'язаних з психіатрією, ну, з каральною психіатрією, бо це дійсно якісь кари, покарання, наказання. От у мене до Анатолія Петровича ще запитання. Ви розказали про пані Гінзбург, тобто по прізвищах. Так, да, просто багато прізвищ. У вас такі, там симбіоз такий злочинний, очевидно. Судді, прокурори, адвокати, оці були слідчі, ви стали чиновники, очевидно, там, медичні. Да. Чи є у цьому злочинному симбіозі проти вас, по вашій оцій, просто абсолютно страшній божевільній історії, чи є там якісь політики, так би мовити, наша еліта? От. Можете про це сказати? Ну, недовго. Я коротко скажу, що я проходив і в європейському, рішенні Європейського суду, і в винувальному акті як лідер політичної партії «Могутня Україна».
мені пред'являли це як лідеру політичної партії, не організованої злочинної групіровки, не якому-небудь там комерційному юну, а саме цьому. Я створив цю партію на протидію злочинам міліції і СБУ в 2004 році в Новій Україні. І виступив тоді проти нинішнього лідера «Опоблоку» Олександра Вілкова. Олександр Вілков, власне кажучи, є ініціатором порушення проти мене саме кримінальної справи. За те, що я як лідер виступив тоді за скасування постанови, що Кривий Ріг – місто російської мови і Кривий Ріг – зона вільна від НАТО. У 2010 році Саша Вілков, я не посоромлюся підтвердити це, він війшов у зговор з Анатолієм Гриценко. І саме завдяки цьому їхньому альянсу Гінзбург, як підлегла Вілкова, ну є там вже відповідні судові рішення, вона віддала розпорядження направити мене в психушку тільки з однією метою, щоб я не відродив лідерство партії «Могутня Україна». І Анатолій Гриценко перейменував у громадянську позицію. Він абсолютно був впевнений, що я живим звідти не вийду, він отримав. Він був пов'язаний із таким олігархом, як Курченко, тому що його довірена особа Денис Бугай, зараз в наглядовій раді при Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Він домовився з Сашою Вілковим, що в 2015 році, щоб Юля не вийшла на президенти, піде Гриценко на президенти, а Олександра Вілкова зробить прем'єр-міністром. Олександр Вілков пізніше став віце-прем'єр-міністром, але це саме їхній альянс у 2010 році призвів до того, що судді, чи це не судді, судові експерти винесли саме таке рішення. Завжди шукайте першого джерела, кому це було вигідно. Не просто воно, як іній в небі формувалося. Тут є відповідні способи. Тобто, я хотів сказати, що психіатрія – це інструмент для досягнення не тільки майнових інтересів, а й політичних процесів. Каральна психіатрія в Україні існує. Як кажуть етіологія цього поняття, каральна психіатрія існує в тих державах, де є тоталітарні, диктаторські або авторитарні режими. У нас залишилося це від Радянського Союзу, ця система політичної каральної психіатрії. І вона балансує, її ніхто не хоче знищувати, бо кожен із кандидатів мріє стати диктатором або авторитар. Так що це я вам розповів. Добре. Пане Франце, ще можемо продовжити такий аспект. Пенітенціарна система, медична, так, система, структура, вона дійсно там настільки все виконати. На мою думку, треба робити, але на тому, що не можна. Інший аспект саме суди та адвокатів. Наприклад, я Подільський суд, так, особисто я теж мав справу суди Оленою, вона позбавила літню людину квартири, при тому, що у людини були обличчі, були юристи, я особисто теж був у цьому процесі. Ось після того, як все, хоча спочатку все було якби добре, ніхто навіть не сумнівався, я не запрошував журналістів на цей процес, ну, якби все було досить послідовно, тому що були чіткі факти, тобто, що людину дійсно ламали вели, і замість того, щоб довічне отримання оформити, оформили зарплату. Ось. Після того, як процес пішов вже на останньому засіданні інше русло, вона йшла проти цього значить, чоловіка. От, узаконила фактично, що та квартира була подарована, тому що вони ламали. Після засідання в коридорі сказала, ну, у вас же є право на апеляцію. Ну, така дійсно одіозна, але теж є ескіз до її портрету. Наскільки знаю, також було дисциплінарне розпорядження проти неї, вона ж була перевіщена в прокуратурі, десь у нас в Києві. Вона з Донецька. З Донецька, тобто, ну там було, що теж вона якісь
Багато епізодів, так. Знову ж таки, Подільський суд теж цікавий сам по собі, в силу реформування судової системи, тим, що, здається, на квітень місяць там одне слідчі суддя буде кібері, так? Ну, може, поправити. Ну, фактично, фактично, район великий, навантаження велике, не секрет, що судді самі, можливо, там, навіть вона, може, би хотіла прийняти рішення, ну, знову ж таки, прокурорський пресинг на всіх суддів існує. Крім прокурорів ще є написано. Тому, ну, власне, ще домовляємо проблему саме судової системи, так, ніхто не хоче. Теж у мене є приклад серед моїх навчалися разом із колеги, кажуть, що дійсно навіть родичі, які працювали там суддями у Подільському суді, отримавши 30 чимось років інфаркт, закінцінувалися. Ну, тобто проблема системна, адекватні судді теж там не отримують відповіді. Деякі судді щодо цього просто маничку. Ось, і це стосовно судової, так? Ще одну отримуємо проблематику адвокатура. Тому що фактично всі ми знаємо, що просто юристи скоро взагалі не будуть допущені до судів. Зараз грандіозний йде тобто, сезон, коли всі полі комісії посиленому режиму адвокатів проводять домінування. Ось система таким чином. Зараз будується, що і адвокат власне не зможе виступити, тому що якщо він починає спротив, то пишеться скарга на нього і він позбавляється суду. Ну просто це два слова, що ми додаємо ще суддівську і адвокатів. Два мене є приклади. Що таке стоїться адвокатів? Всі ці приклади, що ми наводили, Ратушний, Оліфір, Верніченко, їм в Василькові надають одного адвоката, безкоштовного, так би мовити, Вовчука, який просить суд продовжити ще термін. Він пише, я вважаю, що ще навіть можна продовжити. Що стосується Ларіонової, нагадаю, що по тій справі Фролових, яку ми з Новіковим історіємо, де дійсно людину травили, високопоставлена слідча Ружена Леміш, вона отравила їхнього батька, і перед тим, як він помре, він втратив адекватність. Він бігав там голосився. І саме Ларіонова повинна винести рішення про те, чи був він адекватний, чи неадекватний. Вона отримала гроші від Леміш і не хоче виносити. І саме тоді було у нас засідання, коли потрапилось. Але я вам нагадаю, щоб я їй говорив, щоб ніхто не говорив, що я придумав, що вони хабарники і взяточні. Якщо ви були в суді, отак сидить Ларіонова, отут сидять помічники, а тут сидить Супрун, тільки не міністр. Так, Супрун взяли на взятки. Так? Взятка була їхня спільна. Супрун взяли на взятки. Зараз вона на лікарняному не знає, що робити. А хто взяв? Що це за справа? СБУ взяв. Проти неї 4 кримінальні справи. Так. Вони, якщо ви підіть, подивіться, вона знала, це взятку вони брали спільно з нею. Просто їхні помічники зараз сидять разом. Да. Бачите, ми говоримо о теме психиатрии, а сколько сфер жизни действительно затронуто. Это то, как вот чем есть, если мы посмотрим хорошо судовая система, правоохранительная система, а образование, когда в детских, допустим, я приведу свой пример из жизни, чтобы не быть вот многословной. Мой сын ходил в детский сад, и у них была в садике психолог. Их. Так вот, поведение психолога, просто это вопрос их компетенции этого человека. И к тому, что он допущен и пишет характеристики нашим детям, которые потом ложатся в их личное дело. Так вот, это психолог, она присутствовала на занятии. Ребенок маленький, ему 3 годика, это еще совсем малыш. Он взял из дома машинку и возит ее по столику. Хотя у нас, я же работаю в общественной организации «Гражданская комиссия по правам человека», у меня был написан отказ от работы с психологом. Это право имеет каждый родитель. Вы только родители несут ответственность за психическое здоровье ихнего ребенка. Вы имеете право, как родитель, не разрешать психологам общаться наедине с вашими детьми, либо там в группах, а только добиваться того, чтобы, если вдруг это и нужно, чтобы произошло, то только в вашем присутствии, с вашего согласия. Вот у меня такой был отказ написан. В детском саду. Ну что-то пропустили воспитатели, значит, присутствовала психолог, и он играет этой машинкой. Воспитательница что-то там вот попросила его перестать там то ли шуметь, то ли стучать, а он продолжил. И психолог, она вот подошла, вырвала у него из рук эту машину. Естественно, ребенок расплакался 3 года, это его вещь.
Вот, на что она сказала, так не трогайте, сейчас я пойду с ним поговорю. И начала его тянуть, там, вытягивать из группы, грубо говоря. Ну, мой ребенок оказался в 3 года, он встал и сказал, я не пойду с этой тетей. То есть разрешилось, все хорошо. Мы потом как бы с ним пообщались, все нормально. Тетя отступила? Да. Тетя отступила, ушла, но как бы потом я сказала, ну, как бы все-таки настояла воспитателям, чтобы они это знали, что не нужно больше как бы давать там согласие на то, чтобы психолог каким-либо образом общался с моим ребенком без моего присутствия. Но я просто говорю о том, что эта женщина, она бы, вот, не будь я, да, не будь этого отказа, не будь мой ребенок там, не дав ей противостояние, да, не захотев с ней пообщаться, она бы пообщалась, сделала бы свои какие-то выводы, это легло бы в характеристике ребенка и в его дальнейшее, как бы, да, судьбу. Потому что это личное дело, но дальше движется в школу, далее там, в вузы и тому подобное. Поэтому сфера психиатрии, она присутствует везде, во всех областях жизни. Она присутствует в судебной системе, она присутствует в системе образования, она присутствует, когда используют психиатрию в политических целях. Поэтому это та область, которая затрагивает. Почему сегодня получилась пресс-конференция, на которой мы говорим не только о психиатрии? Мы действительно говорим не только о психиатрии, хотя не хочется как бы затрагивать там политику и все вот эти. Ну, так вышло. Потому что это действительно факт. Психиатрия присутствует сейчас, ныне, во всех областях жизни. Если больше нет вопросов, я предлагаю закончить пресс-конференцию. И если у вас есть желание, вы можете еще вот персонально...